Про наш світ я, напевно, знаю одне. Тут важливі не маленькі речі, а крихітні. О, хочеш крихітний шматочок сиру? Так, так, сир, це ж моє все! Мене звати Белла, а отак я зустріла Лукаса. Гляні-ка, гарнівня. Можливо, це знак, що вона має жити зі мною. Привіт, мам! Привіт, мам! Ми гралися в м'ячика і в «Не гризи черевика». Белло, «Не гризи черевика». Це була його улюблена гра. Декілька років ми все робили разом. Хороша дівчинка. Ганялися за білками. Ходили на роботу і навіть гралися в групі назвою «Лікар». Лікар! Лікар-ган! Ховайся, я зверхуся. Привіт, лікарю Ган. У вас усе гаразд? Так. Так. Життя з Лукасом було чудовим. Та коли він кудись ішов, я дуже сумувала. Знову ця білка. Білка, білка, білка! Белло! Глянь, собака. Йому потрібна допомога. Клас! Я опинилася дуже далеко від дому, але знала, що Лукас чекає на мене, тож повинна була його відшукати. О, супер, перекус! Це краще, ніж крихітний шматочок сиру. Труднощі бувають у всіх. Але пережити їх нам допомагають особливі люди. І припиняти пошуки своєї людини я не збиралася. Вона врятувала йому життя. Неймовірно. Didn't know I was lost.